Під призов я не підлягав, так як являвся вже на той момент учасником бойових дій. І залізничник, машиніст, по двох категоріях не підлягав, але пішов добровільно захищати нашу територію. Щоб так звані сепаратисти, хоча це взагалі-то російські війська, не прийшли до нас, на нашу землю. У нас була ситуація, що ми взяли диверсійно-розвідувальну групу в полон, двох чоловік. І там хлопці дійсно сказали, що вони військовослужбовці Збройних сил Росії. Призвали в Бердичівську 26-ту артилерійську, проходив підготовку в Рівненський полігон. Палаточні умови, довкруг пісок і холод. Це навчальний центр. Ну, там одного разу, це єдиний варіант, що тільки була підготовка стрільби із автомата. Як такої підготовки до бойових дій, до роботи, не було зовсім. Нам нічого не показували. У нас хлопці просто самі готували зброю нашу. Гармати, танки. Все готували до того, щоб можна було відпрацювати добре напередку. В навчальному центрі ми пробули 2 місяці. А далі попали під Донецький аеропорт, прикривали наших хлопців. Був такий випадок, що накрили нашими вистрілами московський спецназ ГРУ. Вони тоді за 20 років до цього, в них було потерь 12 чоловік. А тут завдяки вистрілам хлопців наших зразу було 300 чоловік потерь. І після цього зразу Путін попросив перемир'я. Це перший раз було, коли він сам запросив перемир'я. Тоді саме, коли здавали термінал, це вже нас тоді якраз вже вивели звідти під Дебальцево. Там набагато тяжче було, тому що стріляти приходилося на три сторони. Був, так сказати, котел. Іменно був він зроблений. Ну, я не побоюсь цього слова нашим командуванням. Якби не було команд від вищого нашого командування про зупинення наступу, про відвід військ, хлопці були заряджені на те, щоб ми можемо викинути всіх, хто нападає на нашу країну. Ми могли викинути, дійти до границі. Але іменно завдяки командам із Генерального штабу, із штабу АТО, ми відходили. При цих відходах дуже багато було втрат наших друзів. Ціниться дружба, дуже ціниться. Тому що без дружби там, без взаємодопомоги вижити практично неможливо. Якщо ти будеш один, на цьому все і закінчиться. Був такий випадок. Поїхали на передній рубежі коригувати вогонь нашої артилерії. Такий випадок вийшов, що якраз в цей момент був прорив атака і прорив диверсійної групи на нашу сторону. І от в один прекрасний момент почали трошки відходити і захватили так звані найомники наших хлопців в полон. І просто на той момент, якби просто так пропустили, так, щоб тільки вижити самому, може б і не було б такого. А був даний клич, що наших беруть. Всі дружно кинулися і відбили і хлопців, і атаку відбили.
і зайняли старі позиції. У нас був водієм підвозу боєприпасів, голова сільради із Чорнобаївського району. Йому було 65 років. Він також добровільно пішов служити. І в один прекрасний момент, ну і так сказати прекрасний, якраз був обстріл позицій, попало в нашу пушку. Якраз той момент, коли в стволі був снаряд. Ствол деформувався. І в цей момент був проведений, ну, може детонація, може вистріл. Пушку розірвало. І чоловік, який взагалі був дуже далеко від самої пушки, за 300 метрів, і він загинув. 65 років. Але всі йшли від 25 років, хлопці в нас були, і до 65 років. Піднялася вся Україна. Були в нас із Чернівецької області, були з Закарпатської. Багато хлопців було з Києва, з Черкаської області, дуже багато було хлопців. На захист вітчизни піднялися всі, вся Україна. Без волонтерської допомоги вижити практично було неможливо. Вони привозили їсти, вони привозили спальники, вони привозили одежу. Навіть зброю інколи привозили волонтери. Тому що прийшли зразу, був один автомат на двох-трьох чоловік. Як майже закінчилися бойові дії, появилася служба ВСП, відділ правопорядку. І тоді появилося і постачання їжі, продуктів від армії. Коли було перше нагородження наших хлопців, це було у липні місяці, була тільки перша надана форма. І то розміри такі, що хлопці в три рази заверталися в цю одежу. Державі армія потрібна. Нашому теперішньому керівництву вона не потрібна. Тому що хлопці вже набули бойовий досвід. Зараз вони повернулися додому. І вони будуть зараз добиватися змін в нашому внутрішньому житті. А змін зараз треба дуже багато. Тому що навіть не виконуються рішення ті, що наша влада приймає. Закони, поправки до Конституції. Це все не виконується. Будемо їхати туди і потихеньку відстрілювати. А воно так і буде. Тому що вони вбивали наших братів. І просто так оставити, випустити їх, цього ніхто не залишить.